це істота, яка лише їсть. А це та сама істота, яка підкорює небо. Між ними лише кілька днів і один з найдивовижніших процесів на планеті. Адже щоб стати метеликом, гусінь повністю розчиняється. Але почнімо з самого початку. Усе починається з того, що гусінь перестає їсти. Вона шукає затишне, безпечне місце під листком або на гілці. Там вона плете міцний шовковий зачіп і підвішується догори ногами, застигаючи в формі літери «J». Зовні здається, що вона просто відпочиває, але всередині вже заповнений таймер. Її імунна система починає виділяти ті самі ферменти, якими вона раніше перетравлювала їжу. Тільки тепер вони спрямовані на її власне тіло. Ці ферменти розщеплюють м'язи, кишечник та більшість внутрішніх органів. Тіло комахи практично повністю розпадається до стану поживної білкової рідини. Здавалося б, після цього життя має зупинитися. Але насправді це лише початок. Як із цієї рідини з'являється новий організм? Справа в тому, що ще від народження всередині гусениці є особливі групи клітин – імагінальні диски. Кожен такий диск відповідає за свою частину майбутнього метелика. Один – за крила, інший – за довгі лапки, очі чи хоботок. Коли гусінь розчиняється, ці клітини прокидаються і починають активно використовувати поживну рідину як будівельний матеріал. Але найцікавіше виявили науковці під час експериментів. Виявилося, що незважаючи на таке кардинальне перебудування тіла, метелик здатний зберігати спогади з життя гусені. Якщо гусінь привчали уникати певного запаху, то після виходу з кокона метелик все одно пам'ятав цей досвід і уникав того ж самого аромату. Це означає, що частина нервової системи зберігає зв'язок навіть через стан повного розчинення. Нарешті, після кількох тижнів повної перебудови, метелик готовий вийти на волю. Але попереду на нього чекає найвідповідальніший етап. У перші хвилини його крила ще абсолютно м'які та зморщені. Щоб розправити їх, метелик має за допомогою серця накачати у дрібні жили крил спеціальну рідину – гемолімфу, а потім зачекати, поки вони загартуються на повітрі. Тут вирішальну роль грає час. Цей процес має відбутися дуже швидко, поки тканина крил зберігає гнучкість, адже саме від цього залежить його майбутній політ. Але метаморфоза – це ще не всі дива світу метеликів. Метелики куштують їжу лапками. На лапках метеликів розташовані спеціальні хімічні рецептори, які у 2000 разів чутливіші до цукру, ніж людський язик. Насправді крила метеликів абсолютно прозорі. Те, що ми вважаємо фарбою або кольором, це сотні тисяч мікроскопічних лусочок, які покривають крило як черепиця. Вони відбивають світло під різними кутами, створюючи яскраві візерунки. До речі, звідси й походить поширений міф, ніби якщо стерти цей кольоровий пилок, метелик більше не зможе літати. Але це неправда. Вчені довели, що метелик злетить навіть із повністю голими чи пошкодженими крилами. Але без лусочок він миттєво втрачає захист, швидко втомлюється і стає легкою здобиччю. Тому перевіряти це точно не варто. Краще бережіть цю красу. Для початку треба знайти гусінь певного метелика. Ймовірно, в Україні ви можете зустріти гусінь денного павичевого ока. Вона повністю чорна, з білими точками та маленькими шипами по всьому тілу. Найчастіше їх можна побачити групами на звичайній кропиві. Гусениць метелика адмірала теж можна побачити у згорнутих листочках кропиви та хмелю. Якщо ж вам пощастить зустріти яскраво-зелену з чорними смужечками гусінь махаона, то це відбудеться на кропі, петрушці чи моркві.
А от зелена гусінь подалір'я полюбляє плодові дерева. Друге – домівка. Підійде звичайна банка чи пластиковий контейнер, але ніяких щільних кришок. Накрийте верхівку марлею чи сіткою, а на дно покладіть серветку, щоб щодня прибирати послід було зручніше. Також контейнер має бути достатньо великим, щоб метелик міг розправити крила. Годувати гусінь можна тільки листячком тієї рослини, де ви її знайшли. Міняйте листя щодня і раз на кілька днів злегка пшикайте водою на стінку контейнера. Всередину обов'язково поставте гілочку, на якій гусінь зможе повиснути, коли перетвориться на лялечку. Через 10-20 днів з'явиться метелик. Перші 2 години не чіпайте його, він має сушити крила. А як тільки почне ними махати, виносьте на вулицю і випускайте у світ.